У мене акценти на те, щоб злочини розкривалися більше. Але це дуже радує, що тут злочини не укриваються. Криміногенна ситуація Тернопільщини низька, але є ще над чим працювати. Сергій Зюбаненко на посаді тимчасово виконуючого обов'язків начальника поліції Тернопільщини менше 10 днів, але запевняє, встиг ознайомитися з резонансними і не тільки справами. Акценти вже теж розставив. Найболючіші теми, які я хотів би сьогодні з вами і обговорити, і довести до громадян, це шахрайство. Якщо вивчити це питання в розрізі Тернопільщини, воно досить цікаве. Цікаве чим? Таких злочинів багато, відразу попереджаю вас, близько тисячі. І коли ми проводимо певні оперативно-пошукові заходи, слідчі дії, ми розуміємо, що самі шахраї в більшості випадків, а це більше 90%, не знаходяться на Тернопільщині. На сьогодні зареєстровано близько 900 випадків. Розкривається кожне п'яте. Величезна кількість, 90% цих шахрайств, злочинці знаходяться за територією Тернопільської області. Тобто ми можемо десь там працювати з іншими областями, але це нам заважає якісно розкрити даний злочин і швидко надати допомогу повернути там втрачене громадянам. І це важливо. Сергій Зюбаненко анонсував певні кадрові зміни в ГУНП. А ще розповів, що планує збільшити кількість поліцейських на вулицях міста та області. Окрім цього, подбати і про матеріально-технічне покращення правоохоронців Тернопілля. А от з владою, запевняє, буде неупереджений і дружити не збирається. Ви побачите згодом, як воно буде, але можу вас запевнити, близьких стосунків бути не може. Розповів і про резонансні справи. Зокрема, у справі про затримання голови Тернопільської облради з'явилась інформація про вибухівку в його кабінеті, а ще про погрози Михайлові Головку, нібито через його активну позицію у питаннях УПЦМП. Ми таких звернень не знайшли. Може, вони були неофіційні десь там, ну, але офіційних не було. Дуже коротко і думаю, зрозуміло. Чи є агресивні парафіяни? Ну, може, вони є, але я не бачу, щоб як вони проявлялись. Тобто, у нас би були теж провадження, там якісь осіб закон порушили, так? І цього не було. Ну, принаймні, мені це невідомо і офіційної реєстрації немає. Дійсно, працівники НАБУ звернулися в чергову частину за телефоном 102, пояснили, що виявлені предмети, схожі на вибухонебезпечні. Виїхала слідчо-оперативна група і вибухотехніки. Вибухотехніки, як спеціалісти, були допущені, оглянули, вилучили, направили на експертизу. Що це? Чи це боєприпаси, чи вибухівка, це покаже експертиза. Дійсно, така реєстрація була. Тримає на контролі головний поліціянт Тернопільщини і медичний скандал у Чорткові, де після ін'єкцій зір втратили 22 людей. Пообіцяв, що скоро будуть цікаві подробиці. А ще запевнив, що моніторить і контролює ситуацію на релігійному фронті Тернопілля, зокрема, Почаївську лавру.